Радикальна партія. У нас від нашої фракції запитання до прем'єр-міністра. Щойно виступав представник Міністерства економіки. Розказував про дерегуляцію, про систему нагляду і контролю. Важливі питання. Але українці хочуть чути, яка економічна політика уряду. Що уряд робить для того, щоб подолати бідність масову в Україні? Що уряд робить для того, щоб підняти доходи українців? Забезпечити робочими місцями, нові зовнішні ринки, збільшення експортного потенціалу, захист національного виробника. Ми не бачимо цієї політики в економічному блоці уряду. Ми бачимо відстоювання інтересів імпортерів, ми бачимо сировинні придатки, які хочуть перетворити країну. Ми просимо позиції прем'єр-міністра щодо майбутньої економічної політики уряду, щодо збільшення доходів українців, щодо захисту національних інтересів України, національних експортерів. Досить торгувати сировиною. Треба купувати українське і платити.